От прямо станом на зараз, що відбувається у місті Бахмут? Ситуація в місті Бахмут зараз дуже складна. Вона складна останні декілька місяців. Зараз надзвичайно складно. Кацапи пруть з небаченою раніше силою, намагаються місто оточити, намагаються перерізати всі такі сполучення, накривають з усіх можливих типів артилерії різними калібрами, накривають місто, накривають околиці міста, найближчі населені пункти, масово накриють різними типами РСЗО, СПГ, АГС, пускають хід все, що в них є. Так, воно в них старе, воно в них радянське, в більшості своїй. Але це все важке озброєння, яке руйнує наше місто, яке нищить місто, нищить будівлі, нищить квартали. Вони не змінюють свою тактику в цілому. Вони так само спочатку накривають квадрат артобстрілом, потім посилають штурмову групу. Однозначно, ті, хто йдуть в першому авангарді, ті лягають одразу ж. Після цього вони знову криють артою наші позиції по кварталу, по квадрату і знищують, випалюють просто все до фундаменту. Після того йде знову штурмова група, піхотинський штурм, і це зараз продовжується майже 24 години на добу. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», ми зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення НГУ і інші підрозділи кріпко стоять на позиціях, міцно тримають позиції, дають гідну відсіч і завдають величезних втрат окупанту. Бахмут тримається, Бахмут стоїть. Пане Романе, ви мене чуєте? Так. Дуже добре, тому що мені здалося, що проблема трішки зі зв'язком. А дивіться, у мене таке питання. Днями з'явилася інформація про те, що з території Білорусі начебто відправили частину військових на Донеччину. Наскільки зараз окупанти намагаються посилити свій склад? Той мікс тих всіх недобитків, що знаходиться на Бахмутському напрямку, це, дивіться, це і залишки недобитки тих вагнеров, яких наразі збили в одну кучу і кинули в їхній останній бій. Деяким з них ні для кого не секрет, що в підрозділі в Вагнера є там різні, вони розділені на різні групи. Є такі групи, в яких три білі пов'язки, це означає, що вони не підлягають евакуації. Це чимось тяжко хворі, або СПІД, сіфіліс. Тобто це повні смертники? Гепатитів. Абсолютно смертники, в них шлях в один кінець. І, власне, немає їм дороги ні назад, ні вперед. Вони там поляжуть. Ну, це факти, це однозначно. Це витратний матеріал виходить. Так, їх ніхто не забирає. Їх, більше того, їх добивають. Їх добивають їхні ж ці, хто йде за ними в другому ешелоні. Тому це гарматне м'ясо, яке просто знищується і... Ну, і, власне, на цьому все. Є в них спеціальні підрозділи, це десантура, ті вже більш навчені, ті вже штурмують і воюють, якщо можна так сказати, більш якісно, з ними набагато складніше, адже ті вже теж проходили різні, я так розумію, гарячі точки по світу, і вони знають, як воювати. Та все ж вони теж несуть величезні втрати, тому що в будь-якому випадку, коли йде наступ, наступальна сторона, по всім характеристикам несе мінімум в 3 рази більші втрати. Це мінімум. А то те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, то кацапи несуть разів 15-20 більші втрати. На жаль, серед наших хлопців, наших титанів, наших героїв є бійці, які вічно залишаться в нашій пам'яті, вічно залишаться захисниками. На жаль, і в нашому підрозділі батальйону «Свободи» є герої, які завжди будуть в нашому серці. І ми про них будемо пам'ятати завжди, і за них однозначно помстимося. Зараз кацапи там лягають пачками. День 100-150 кацапні лягає. Вони підкидають нові підрозділи своїх цих новомобілізованих, цих чмобіків, які теж не підготовлені, яких там десь 5 днів в глибинці повчили кроковому
крокувати і кинули цю м'ясорубку під Бахмут. Вони там мруть, вони не розуміють ніяку військову тактику, що зосередження свого складу, що не можна йти купами. Вони кучкуються, вони йдуть в купі, не розуміють, чому так відбувається. Але для нас, на щастя, що один снаряд, одна міна може покласти в цих чмобиків до відділення, а то й більше. Тому, якщо в такому дусі вони будуть продовжувати, на що я щиро надіюся, то вони там просто перемелються, сточать зуби, і наш майбутній наступ, він відбудеться, і ми їх виб'ємо мінімум до кордону. До речі, от про майбутній наступ. Зараз все ж таки починається весна, і ми знаємо, що зміна сезону – це зміна певною мірою ландшафту. Наскільки ось погода може сприяти нашим військовим у подальшому просуванні? І, звичайно, в обороні міста. В будь-якому випадку для коректних наступальних дій має бути сухо. Тому що, коли зараз відбувається, що вночі підмерзає, в день відлига, це все перетворюється на багнюку. Це перетворюється на багнюку навіть в пішому пересуванні. Вже ми не говоримо навіть про важку техніку і важке озброєння, яке може просто грузнути. Що ми і спостерігаємо, і ми з бійцями із мого підрозділу, з батальйону «Свободи». І зараз хлопці, ті, що знаходяться з бригади швидкого реагування 4-ї НГУ, нам говорять, що кацапська техніка зараз грузне. І це, насправді, це величезний для нас плюс, тому що по нерухомій цілі потрапити набагато легше, ніж потрапити по цілі, яка рухається зі швидкістю там 40 чи 50 кілометрів. Ну, я про важку техніку зараз говорю. Звичайно, там легка броньована або ж там якісь автомобілі, ті рухаються швидше. Та все ж, по нерухомій цілі потрапити легше. І плюс ті, хто йдуть поряд з нею, ці піхотинці, їхні чмобіки, чи то ці недобитки вагнеров, вони починають за нею ховатися, відповідно, по техніці прилітає, іде детонування їхнього ж БК в тій техніці, і всі, хто поряд, то вже назавжди будуть смухати того ублюдка Кобзона десь там в пеклі. І, власне, ось така ситуація. Тому в будь-якому ситуація з погодою дуже важлива, і це має бути суха погода. Пане Романе, у мене ще одне питання. Напередодні з'явилося повідомлення про підрив кількох мостів. Наскільки ось ця ситуація, вона піде, ну, по-перше, на користь нашим військовим і зупинить просування рашистів? На жаль, говорити в прямому етері про дещо, як підірвано, я не можу. Адже це може нести негативні наслідки на бойових, на лінії зіткнення. Тому, дивіться, зараз приймається величезний спектр дій для того, щоб місто захистити, місто оборонити. Бахмут зараз перетворений в цілому на випалену землю. В ньому немає жодної будівлі, яка б не була пошкоджена. Є повністю зруйновані до фундаменту, але так чи інакше пошкоджені всі 100% будівель, повністю знищена інфраструктура, повністю знищено все. Нічого там зараз немає. На жаль, там залишаються ще наші люди, яких потрібно захистити, потрібно оборонити. Ситуація по населених пунктах, які поряд з Бахмутом, там їх в принципі не існує, більшості свої. Все знищено. Кацапи просто нищать і випалюють нашу землю. Ми даємо їм гідну відсіч, ми намагаємося їх відкинути, але те, що зараз залишається після цих нелюдів, на нашій землі це вже не міста. Це вже не міста, не населені пункти. Це випалена земля. І це все нам потрібно буде відбудовувати, реконструювати. І однозначно наголошую на тому, нам ще потрібно за це все буде помститися, за те, скільки вони горя, нещастя і лиха принесли на нашу землю. І щоб кожен їхній, я не знаю, там матір, сестра, батько, щоб вони всі розуміли, що ті, хто сюди прийшли, і до них повернулися 200-ми мертвими, чи то там по частинам, чи то там, не знаю, якщо повезло, то цілим, то це є за що. І кожен, щоб розумів, що він помер не за те, що він там щось захищав, а за те, що він окупант, загарбник, і він здох собачою смертю.